Добрий день. Значить, закінчив я вібростанок. Вібростанок на 5 блоків. Розмір 39, 19 на 19 на 2 пустоти. Ось такий станочок. Значить, сьогодні я доробив проводку повністю. Пішов цілий день на цю роботу. Трохи було з чим тут заморочитись. Значить, тут заморочився з тим, що у цей ось важіль, що подимає матрицю, я у нього запхав проводку від ось цих двох кнопок. Ось так. Ось перша кнопочка, друга кнопочка. Тобто ніяких проводів не видно, все сховано в трубі і йде сюди. Ось так усе чудово. Значить, ось такий у нас получився станочок. Значить, це не моя розробка, це є на Ютубі канал. Значить, називається «Всьому голова». Там є такий парень, і він робить ось такі гарні станочки. Це його розробка, його винахід. Я передивився дуже багато різних роликів про дані станки, тому кращого я не знайшов. Тобто я передивився його всі ролики, подивився, як він працює, як все класно. І тому вирішив зробити такого самого станочка і сам. Тому це не моя розробка, це просто копія, яка зроблена, як би сказати, ну, далі буде видно, як він зроблений, як це все буде працювати. Я вже його тестував, він ще був не фарбований, був з одним двигуном, ось цим нижнім. Ось там є вібродвигун внизу. То я іспитував його так, ну, як... То, в принципі, вийшло, як би сказати, получилося. Зараз тут два мотори стоїть і оцей на прижимці, значить. Тому якось так. Ну, в принципі, все гарно пофарбовано, все чудово, на колесиках, значить, все враховано. Розміри тут я вже брав від фонаря, то є, як би сказати, ну, не від фонаря, звісно, подбирав уже сам під свої параметри, під рычаги, подбиралися, стойки, всі діло, ну, коротше, подбиралося індивідуально, як би сказати. Проведено немало роботи, щоб це все, якби по відео з Ютуба зробити ось такий станок самому. Нелегка робота, скажу вам, дуже затратно по труду, дуже багато чого не знаєш. Тут все, якби, ну, робота вручну, дуже тяжка робота, але ми це зробили. Значить, цей станок з дуже високою продуктивністю. Вилітають блоки, в принципі, за 1-2 минути. Тобто, якщо встигає бетономішалка і встигають привозити суміш, то продуктивність, якщо в активному темпі працювати, то 5 штук за хвилину. В принципі, це все реально. Так що якось так. Ну, в принципі, значить, ось так. Все подимається. Значить, тут, зараз ми його поставимо в ісходне положення. Значить, трошки приподимаємо і нажимаємо цю педальку. Все, опускається прижимка. Потім сюди засипається суміш. Ми ще будемо знімати відео. Завеземо його на бетонну площадку, цей станок. І там уже знімемо відео іменно його роботи. Ну, а потім, в принципі, опускається прижимна балка. Це все діло вібрується. Ось цей двигун – це нижній двигун. Ось цей двигун – це другий двигун на прижимці. Значить, це все діло вібрується і подимається. Ось так. Подимається це все діло і від'їжджає вперед. Ну і все. В принципі, ось така робота. І знову це все діло стає в ісходне положення робоче. І знову можна працювати. Значить, ось так. Ось такий станочок. Ну що, в принципі. До речі, станочок цей продається. Я вже його виставив на OLX. Станок чудовий, станок гарний.
з високою продуктивністю, станок новий. Я його використовував тільки на піску, і це було до покраски. Тому він абсолютно новий. Кому цікаво, пишіть, звертайтесь. З радістю я його продам. Ну, так що якось так. Всім дякую. Підписуйтесь, ставте лайки. Буду радий, якщо поділитеся моїми відео. Там ще є багато чого цікавого. Виготовляю різні трубогиби, двері. Там різні всякі такі цікаві роботи. Ну, тому якось так. Всім пока.